Це пункт пропуску на українсько-словацькому кордоні Ужгород-Вишня-Німецьке. По обидва боки черги тут невеликі. Люди кажуть, очікують на перетин кілька годин, бо потрапили на перезмінку. Раніше були затори через рух транзитних автівок, а зараз зі словацького боку до 20 машин для потреб Збройних сил України. Немає черги, десь 5-6 машин, більше немає. Швидко пройшли? Скільки часу? Швидко пройшли, може 10-15 хвилин і проїхали. А ті, що транзитом йдуть машини, чи бачили скільки? Много. Приблизно. Ну, я знаю, скільки там було машин. 20 машин. Ну, ви пройшли, Саша, ви вже туди виходите. Все дає, нормально. Дає. Скільки в черзі стоїте сьогодні? Уже півтора часа. Попав на пересменку. А как оно будет дальше? До этого я стоял 3 часа, но я дальше был. Поэтому как оно будет дальше, не могу сказать. Уже на другому КПП стоїмо. Не можемо виїхати по закону. Маємо право виїхати. Їдемо за кордон за автівкою для наших військових. Але нас не випускають. Руководствуюсь якимось внутрішнім розпорядженням, який суперечить законам України. Стоїмо, вже були на ЧОПі, тепер тут стоїмо. А це пункт пропуску Малий Березний Убля. Тут черги на в'їзд з України у Словаччину взагалі немає. А от по той бік кордону, кажуть, кілька кілометрова. Усе через рух транзитного авто. Велика очередь, там до 200-200 машин, як заїжджають на таможню. Багато машин йде, так що набігають, не вспівають, дійсно роблять. На даний момент сьогодні дівчата там, і словаки роблять добре. А от розкажіть процедуру. Які треба? Декларацію, фактуру, скільки платив, то все, що понять на тому положено. Все там є, там перевіряють, все прекрасно. Стояв 3 доби, дуже важка ситуація. Хотілося б, звичайно, щоб швидше. Вразило, що волонтери зі Словаччини, вони носили нам чай та каву безкоштовно. Ось, а так, то добре все. Я з Маріуполя сам, і я жену для себе автомобіль. Вийшло, що купував її в листопаді, але вона прийшла замість Одеси до Грузії. Туалети є кожні 200-300 метрів, але, умови дуже важкі. Наші митники самі найкращі. Але от зі Словаччини дуже, вони дуже прискіпливі, вони не привітливі, придирчиві, розумієте? Негативне відчуття. А якщо не рахувати чергу, то на словацькій границі десь, напевно, година, у нас 15 хвилин. Я дуже вражений. Дуже. Тому наші самі найкращі. Малий Березний на кордоні зі Словаччиною і Устилуг та Грушів на кордоні з Польщею. Всього 3 пункти пропуску визначені для ввезення автівок, придбаних в Європі. Відповідно розпорядження Кабінету міністрів України номер 354-р діє від 3 травня 2022 року. Через шалений попит на пільгове розмитнення машин тут черга у майже 500 транспортних засобів. На нашому КПП зараз ситуація стабільна, контрольована, транспортні засоби оформляються згідно нормативів часових, ніяких порушень у законодавстві митному під час митного оформлення за час дії пільгового режиму розмитнення транспортних засобів для громадян не було. Якщо є якісь документальні чи інші питання до громадян, які перетинають кордон з транспортними засобами, то ми надаємо можливість їм допрацьовувати. Василь Риган каже, збільшили штат працівників, обладнали робочі місця, аби зі свого боку зробити усі зручності для громадян при перетині кордону. Оформляється за добу в середньому 130-140 транспортних засобів. Це тільки за попередніми деклараціями, а також ті транспортні засоби, які випускають цивільний обіг безпосередньо в пункті пропуску. Крім цього, є транспортні засоби, які перетинають пункт пропуску в якості гуманітарної допомоги. Так само оформляються транспортні засоби
для громадян, які перетинають тих чи інших особистих чи приватних інших цілях. Інфраструктурно ми не змінимо ситуацію, тому що пункт пропуску обмежений навіть у ваговій спроможності, тобто в пункті пропуску до 3,5 тонн пропускаються транспортні засоби. Є дві лінії, червоний-зелений коридор. Тобто, можливо, якщо б було більше ліній, це б був більший пропускний режим. На даний час це технічно та з інших причин майже неможливо. Моя пропозиція була б така, що, можливо, дозволити розглянути варіант в інший пункт пропуску, ще додати якісь пункти пропуску автомобільні, де можна здійснювати митне оформлення транспортних засобів для вільного обігу. Пропозиція слушна, але вирішення питання – прерогатива уряду. А поки, аби пришвидшити процес, очільник митного посту має кілька порад. Далі пряма мова. Багато громадян їде, яких попередні декларації завантажені в базу на інші зону діяльності інших митниць. Тому при появі цих громадян в нашому пункті пропуску в зоні діяльності Закарпатської митниці потрібно інспектору вжити ряд заходів, які по зміні митниці на кордоні. Це трошки затримує. Також є, звичайно, такі технічні питання, як от громадяни їдуть, відповідно до наказу 11.18, мають надати оригінали та копії певних документів. Це договори купівлі-продажу, це технічні документи на автомобілі та інші документи, необхідні для пропуску, які у громадян є оригінали, відповідно, потрібно робити копії. Наші інспектори, відповідно, це роблять, тому що не будемо ми повертати громадян через відсутність копій. Але це затримує до 5-7 хвилин часу оформлення на здійснення таких копій. Тому я би десь порадив брокерам, от які здійснюють оформлення, надають послуги цим громадянам, брокерські послуги, щоб вони їм наголошували. До в'їзду в пункт пропуску зробити копії таких документів набагато пришвидшиться. Кілька пропозицій будуть у нагоді і суміжній стороні, адже черги дошкуляють і словакам. Зробити покращення і полегшення для наших волонтерів, які везуть транспортні засоби, не транспортні засоби з гуманітарної допомоги, а транспортні засоби в якості гуманітарної допомоги для Збройних сил, щоб вони об'їжджали загальну чергу автомобілі, які стоять для розмитнення, щоб вони не їхали за ними, тому що вони на даний час, наскільки мені відомо, вони стоять в загальній черзі з цими автомобілями і 2-3 доби простоюють, потім заїжджають. Такі автомобілі ми оформляємо позачергово, це потрібно регулювати і, я думаю, так на міжнародному якомусь рівні, щоб їх пропускали без черги. Крім цього, такі транспортні засоби, оскільки розпорядження визначено для везення громадянами транспортних засобів, а транспортні засоби для військових потреб можуть їхати в будь-які пункти пропуску і оформлятися. Прикордонники зі свого боку теж прокоментували ситуацію на кордонах на території обслуговування Чопського прикордонного загону. На даний момент оформлення осіб та транспортних засобів у пунктах пропуску Чопського прикордонного загону здійснюється у штатному режимі. Жодних збоїв у роботі прикордонників за останній час не зафіксовано. Збільшення кількості громадян України, які прямують на в'їзд в Україну, це особи, які або ж повертаються на територію України, або заїжджають за приватною метою з місця постійного проживання за кордоном. Так, до прикладу, якщо у березні цього року було оформлено майже 100 тисяч громадян України, які прямували в Україну, то у квітні ця цифра зросла до 140 тисяч громадян. Черги перед пунктами пропуску здебільшого відсутні. 8300 авто за пільговим розмитненням у зоні діяльності Закарпатської митниці. Повідомили дані за період від 6 по 19 травня у прес-службі. 30%, а це 2700 машин, пропущено через КПП «Малий Березний Убля». З них 147 пройшли повну процедуру розмитнення. Варто додати, майже 20 мільйонів гривень умовних платежів не сплачено у державний бюджет через дії умов пільгового розмитнення. Це тільки на одному КПП. Понад мільярд гривень недоотримано мав бюджет країни від Закарпаття, а загалом по Україні це 8,5 мільярдів.